Я пропоную на п'ятницю, так само у відкритому режимі, запросити сюди, на засідання Кабінету міністрів, керівників «Енергоатом», «Центренерго», «Укрінтеренерго», «Об'єднана хімічна компанія», «Укртрансаміак». Я прошу Міністерство економіки ще дати 5 базових компаній, які є найбільшими по обсягам активів та, сподіваюся, по сплаті податків. Державну фінансову інспекцію, якій я дав доручення 3 місяці тому провести перевірку найбільших 20 компаній зі звітом, що перевірено. Державну фіскальну службу зі звітом, скільки сплачено податків. І профільні міністри, які відповідно до закону визначають політику державних компаній, так само з інформацією про те, що відбувається в цих державних компаніях. За результатами заслухати звіт і прийняти відповідні рішення. Нагадую, що рішення уряду було провести прозорий конкурс на призначення найбільших 50 компаній, на призначення керівників у найбільших 50 компаніях. 4 місяці тому Кабінет міністрів України передав всі повноваження щодо призначення керівників державних компаній на номінаційний комітет, який є незалежний від уряду і який знаходиться під Міністерством економіки.